Рекорд з присвятою кримсько-татарському народові. Севастопольський плавець-марафонець Олег Софяник готується допливти з Криму до Туреччини у пам'ять про жертв депортації 1944 року. Дистанцію понад 300 кілометрів Софяник планує подолати за тиждень, припливаючи за день по 40 кілометрів. Зараз він посилено тренується, щодня пропливаючи по кілька кілометрів у бухті Севастополя і збирає гроші на експедицію. Про підготовку спортсмена більше розкаже Владислав Стужук. Посилені тренування та щоденні 10-кілометрові запливи в бухті Севастополя. Так марафонець і дисидент Олег Софяник готується підкорювати Чорне море. В 2011 році він вже допливав до Туреччини, але тоді шлях починав зсередини моря. Тепер завдання вдвічі складніше. Старт – південний берег Криму. Фініш – узбережжя турецької провінції Синоп. Відстань – 300 кілометрів. Тренируюсь каждый день на море. 3, 5, 10 километров проплываю ежедневно, чтобы поддерживать себя в форме, чтобы подготовиться к такому очень тяжелому супермарафонскому заплыву. Стартуватиме спортсмен на початку серпня. Саме тоді найкращий час для такого супермарафону, каже Софяник. Північний попутний вітер допоможе тримати темп, що надважливо на такій дистанції. Весь шлях він планує подолати за тиждень. Вдень долатиме по 40 кілометрів, а ввечері відпочиватиме на яхті супроводження. Заплив Софяник назвав акцією застереженням і нагадуванням про сталінські злочини. Бо зараз кримсько-татарський народ, так само як і в 44-му, є жертвою злочинного режиму окупантів. Вот этот заплыв я посвящаю народу, который более всего народа в мире пострадал от тоталитарного коммунистического режима, который вообще отправил народ на смерть в безлюдные дикие места Средней Азии, Сибири, чтобы уничтожить народ, но тем не менее народ выстоял, вернулся на свою историческую родину. Поэтому этот заплыв я посвящаю кримськотатарському народу. Крім фізичної підготовки, потрібні ще й фінансові витрати. Зокрема, на підготовку вітрильника, який супроводжуватиме спортсмена. Необхідної суми, а це 300 тисяч рублів, досі не зібрали. Вот уже собрано где-то 300 тысяч, надо, но тоже 240 тысяч уже рублей собрано. То есть помогли неравнодушные люди. Вот мой напарник по заплывам, бывший диссидент Шамиль Алимурадов, Валерий Дудчак из Швеции. Свои средства я вложил, но вот осталось там всего немного собрать 60 тысяч рублей. И вот в начале августа этот заплыв состоится. Раніше Олег Софяник вже перепливав Середземне, Мармурове море, протоки Босфор і Дарданели. В разі успіху він стане першим в історії, кому підкорилося Чорне море. Владислав Стужук, Наріман Алієв, Заман, АТР.